На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Завдяки міцному імунітету організм може протистояти вірусам та інфекціям. Діяльність імунної системи може ослабнути через неправильне харчування, стреси, нестачу вітамінів чи погану екологію. Так от, сьогодні поради, як повпливати на наш організм. Приймайте вітамінні мультикомплекси. Вітаміни подібні для нормальної роботи організму, для прискорення одужання, підвищення ефективності лікування та зниження ризиків ускладнень. І друга порада, не менш важливо, вживайте їжу багато протеїном, бажано рослинним. Протеїн – це будівельний матеріал для імунних клітин, які і будуть боротися з інфекціями. Насправді, друзі, в наш час дуже важко не захворіти, тому будьте обережні, вдягайтеся тепленько, пийте чай з лимончиком та імбирем і обов'язково пам'ятайте про те, що вітаміни вкрай необхідні сьогодні для нашого здоров'я.